З настанням весни на Буковину прийшло і підпали сухої трави. 55 гектарів згоріло лише цими вихідними. Рятувальники ліквідували 27 пожеж сухостою. В Чернівцях під час спалювання сухої трави невідомої особи виникла пожежа на площі 4 гектара, і в результаті пожежі було вогнем знищено дачний будиночок. В Могилянському селищному районі також під час пожежі сухої трави була загроза перекидання вогню на поруч розташовану АЗС. Але завдяки діям пожежно-рятувальним підрозділам цю небезпеку було ліквідовано. Горів сухостій і у Чернівцях, і на території районів. ДСНСники кажуть, з приходом весни підпали частішають. З майже 4 десятків ліквідованих пожеж у 27 випадках горіла саме суха трава та очерет. Хотілося б звернутися до буковинців, що в жодному разі, щоб не спалювали суху траву, тому що такі пожежі є дуже небезпечні, адже за нетривалий проміжок часу вони поширюються на велику площу. І, як свідчать пожежі, вони можуть загрожувати і знищенням як і житлових будинків, так і господарських споруд, ну і крім того, загрожувати людському життю. Ще 10 пожеж рятувальники ліквідували у житловому фонді. Є постраждалі та загиблі. Вогонь забрав життя пенсіонера із села Озриці Грицаївського району. Про те, що трапилась пожежа, рятувальників повідомили сусіди, які вже побачили вогонь, який здіймався з даху. Однак через запізніле виявлене повідомлення про пожежу врятувати життя людини не було змоги. Під час пожежі загинув 79-річний власник. За попередніми припущеннями, причиною пожежі є паління в ліжку саме загиблої людини.